Ми зараз знаходимося на місці загибелі Михайла Жизнєвського в 2014 році, коли були події на Майдані. Він був один із перших загиблих. Був вбитий незнайденим снайпером. І його побратими, і протестуючі, які були разом з ним, виложили тут з кирпичей, така була горка, шини були, щоб позначити місце загибелі. Був білоруський прапор, потім ми з часом зробили такий маленький постаментик, поміняли фото і підтримуємо цей участок в такому стані, щоб кожен київлянин, кожен українець, кожен білорус, який приїздить сюди, мог положити квіти в пам'ять о Михайлу Жизнєвському, тому що він загинув за свободу України. На цьому місці в 2014 році був встановлений пам'ятник Михайлу Жизнєвському. К цьому пам'ятнику ходили возлагати квіти білоруси, українці, президент України зі своєю дружиною Порошенко бивший. Но коли в 2021 році Київрада почала на цьому місці встановлювати пам'ятник загинувшим в АТО київлянам. Пам'ятник Жизнєвського пропав. І на запитання, куди дівся пам'ятник, ніхто нічого не відповідав. На цьому місці ми знайшли пам'ятник Герою України, білорусу, котрий загинув один із перших на Майдані, Михайлу Жизнєвському. Він стояв запакований, в дошки забитий, але він стояв там з 21-го року. Знайшли ми його в 23-му. Ми чекали відповіді Київради, що вони нам скажуть. І коли вони сказали, що вони за нього не відповідають, що він не є культурною спадщиною, цей пам'ятник не стоїть ніде на обліку, ми вирішили, білоруські добровольці, під запис забрали цей пам'ятник і поставили у себе в частині, там, де вони базуються. Познайомилася з білорусами ще в 2014 році на Майдані. Одним з засновником нашої благодійної організації Міжнародний фонд «Волошка» був Віталій Тележенко, який потім був одним із засновників тактичної групи «Білорусь», воюючих білорусів. Наша організація була створена для допомоги білорусам, які приїхали сюди на Майдан, а потім пішли воювати. І Віталій Тележенко, мій хороший друг, Черкашина Олеся, теж знала, він проводив медичні вишколи. Спочатку вони воювали в правому секторі, а потім створили тактичну групу «Білорусь», яка поїхала воювати. І в одному з бою під Старогнатівкою Тележенко загинув, а Черкашин отримав травми несовмістимі з життям і теж помер. Цей пам'ятник був встановлений в березні 2016 року за ініціативою людей. Вони зібрали гроші, безкоштовно зробили нам макет. Оформленням цього пам'ятника займалася спілка АТО при Київраді, оформлювала всі документи. І встановили пам'ятник в пам'ять о загиблих білорусів тактичної групи «Білорусь» Віталія Тележенка і Олеся Черкашина, а також Михайла Жизнєвського. Яке було наше здивування, коли ось я приїхала з фронту в 23-му році, і мені зателефонували і сказали, що цей пам'ятник демонтують. Не було ні «Слава Україні», ні «Живе Білорусь», ні прапорів. Там був прапор України і прапор національний білоруський. Це зробила директорка коледжу по приказу ректора університету дизайну. Коли ми почали виясняти, на яких підставах вони це зробили, вони сказали, що нема ніякого оформлення, і їм погрожували, щоб познімали національний прапор, під яким білоруси воюють за Україну. Сюди прийшли білоруси, які зараз воюють за Україну, які прийняли перший
удар там під Києвом, багато їх загинуло. І руководство коледжу сюди не вийшло. Наша організація написала листи в Службу безпеки України, Кличко, на ім'я Кличко, на ім'я Київради, в прокуратуру, в поліцію. Відповіді нам ніякі не прийшли. Зараз така ситуація, багато хто із українців бігає, не хоче йти воювати, а білоруси через ті кордони 10-ю дорогою приїжджають сюди, воюють і гинуть за Україну. Так ще і пам'ять поплюжать цих білорусів. І я думаю, що це дуже б'є по іміджу України, дуже. Є шанс, що меморіал встановиться, коли ми, кияни, не будемо мовчати. І будемо захищати своїх героїв, а це наші герої. Живу в Португалії вже більше за 2 роки і зараз шукаю чим займатися. Я сюди приїхав у студені 22-го, я тоді жив у Києві і планував поїхати на 2-3 місяці і потім вже повертатися в Київ, тобто це була така моя зимовка, зимовні вакації. Ну і ось сталося, що сталося, про війну, якби я вже не можу повернутися в Київ і вирішив, чому б і не залишитися тут. І ось тут моя зимовка вже розтягнулася більше на 2 роки. Віншуєшся святом? Я активно почав цікавитися білоруською культурою ще років 15. Слухав білоруську музику і вельми цікавився білорусщиною. Ось, думаю, вже років 10 я був вельми активно утягнутий у цю сферу. За літо. Є навіть стихи, звісно, біло-червоно-білі. В Білорусі я працював у Симбольбаї, займався соцсетками і ось потім так само на протягу кількох років займався соцсетками, соціал-медіа у різних проєктах. Апошнім часом я зрозумів, що мене це вже не так тягне, не так цікавить, як і раніше. І мій головний принцип апошнім часом – це робити щиро, а не щиро не робити. І тому ось якраз, напевно, це зв'язано з тим, що я ось недавно зійшов з усіх білоруських проєктів, якими раніше займався, бо розумію, що це мені вже не дає тої енергії, і я не можу вже дати, відповідно, людям, не тільки білорусам, а в цілому не можу дати нечто взамін. Зараз якраз ровно 2 місяці, як я ось скончив свої попередні проекти і дав собі час. Ось у Португалії є таке слово «калма», типу спокій, трошки закалмитися, поглядіти навокал і зрозуміти, чим я хочу займатися. І, напевно, головний принцип, що я шукаю, чим я хочу займатися, це те, що робить мене щасливим чи ні. Напевно, перша справа, якою я тут почав займатися у Лісабоні, це квіз. Випадково я побачив таку можливість і вирішив, чому б її не поспробувати. Це в першу чергу рускомовна аудиторія, білоруси, українці, росіяни. І це був Юрій Гагарін. Ось, і люди збираються командами, відказують на цікаві питання. Це там у тим ліку як такий нетворкінг, можливість познайомитися з новими людьми. І це вельми важливо знаходити і будувати сувязі. Ось, і вельми шмат справді приходять білорусів, які обирають змінити нас, бо хочуть підтримати білорусів. Я вельми люблю вандраваць, аб'ехаў амаль усю Беларусь, Украіну, і тут у Португаліі я вырашыў не спыняцца, і амаль кожныя выходныя мы ездзілі з сябрамі, просто бралі аренду аўто і вось абіралі лакацыі і насалоджваліся. І зараз я разумею, што ў мяне гэта вельмі добра атрымліваецца, людзям падабаецца вось гэтая атмасфера вандровак, паглядзець, пагутарыць, паслухаць музыку, і мне б хацелася займацца гэтым больш, магчыма, гэта выйдзе нейкія ўжо вандроўкі там на тыдзень, не толькі на выходныя, магчыма, нейкі нават рэтрыты. Гэта зойдзе, гэта я разумею, што, напэўна, тая справа, якая больш за ўсё мяне прыцягвае, больш за ўсё падабаецца. Плануем запусціць нават інтэрнэт-краму, таксама для беларусаў замежжа, бо якби я разумею, што ўсе беларусы, у якой кропцы б не знаходзіліся, але яны адчуваюць гэтую ўсё ж такі сувязь з радзімай, і для іх важна мець нейкія сэнсы ў руках тым ліку, каб ўсё ж такі не губляць гэтую сувязь.
Жыць сваё жыццё – гэта быць шчаслівым ці спрабаваць быць такім. І мне падаецца, у гэтыя часы, якія вось зараз навокал, вельмі важна не згубіць сябе і ў першую чаргу паклапаціцца пра сябе, потым ужо ёсць магчымасць і рэсурсы падумаць пра іншых. Атрымліваць асалоду ад жыцця, не гледзячы ні на што, бо а дзеля чаго тады жыць? Партугальскі вайб, вось ёсць, зноў ж такі, гэта партугальскае слова калма, спакой, мне падаецца, гэта лепш за ўсё іх апісвае. Гэта атрымліваць якраз вось асалоду ад жыцця, не гледзячы ні на што, і вось я жартую, што, умоўна кажучы, тут акіян і сонца для ўсіх аднолькавыя, і ўсе могуць атрымліваць гэтую энергію ад прыроды. І мне вельмі падабаюцца партугальцы, зразумела, што мы розныя, я ніколі не стану партугальцам, але вось гэты спакой і ўменне атрымліваць асалоду вельмі хочацца пераняць, і думаю, усім беларусам гэта таксама будзе карысна. Плюс мне падабаецца, што тут вельмі шмат людзей прымаюць розных людзей, у тым ліку мігрантаў, з рознымі поглядамі, з рознымі гісторыямі. І гэта вельмі важна, гэта вельмі крута, і гэта вельмі камфортна і утульна. Падабенства паміж беларусамі і партугальцамі, я думаю, мы ў цэлым таксама такія спакойныя, даволі простыя ў добрым сэнсе гэтага слова людзі. І сапраўды тут Партугалія гэта не Беларусь, але адчуванне дому тут можна знайсці. Mój tata był передусім wielki indywidualist. Думаю, що він вельми любив людей. Тому що у нас у хаті вельми часто było mnoho tych ludzi. Mnoho było młodych Białorusów z Białostocczyny. I oni tu przyjeżdżali i oni szukali swojej chyba nacjonalności u jego. To byli długie rozmowy про Białoruś, про białoruskość w ogóle. I on był wельми odkrytym człowiekiem na ludzi. U nas była niewielka jak kwatera, bo było tylko 50 metrów kwadratnych, nawet 49,5, i my żyli tam w 4 osoby. I to było czasem ciężko, bo ja grała na fleci, zajmowała się muzyką i wiadomo, że jak ja musiała ćwiczyć na instrumencie, nie kilka godzin, 2, 3, czasami больше i 5 nawet godzin ćwiczyła, to ja mu to jej przeszkadzało. To naturalna była sytuacja. Teraz ja już inaczej na to ich glądu, ale wtedy wielmi była niezadowolona z tego. Mój tata hawarył Tolkien po białorusku, to był białoruski dom i on tak sobie wydumał, miał taką ideę, że to a żenica z białoruskiej, tu z Podlasia, z mojej mamy, to będzie naturalne, że to będą dzieci i będą zwracać do ich Tolki po białorusku. Tak samo on bał się, nie chciał, aby my żyli u Polszczy. I on bał się tego, aby my nie spalanizowali się. Bo wiadomo, chodzili u polską szkołę, mieli polskich siabrów i cały czas była ta polska jamowa, ale to teraz z perspektywy czasu baczysz, to dobrą robotę zrobił. Дома говорили ми виключно по-білоруську. Ale wywuczali polską mowę, bo ona była potrzebna. Mój baćka był wielmi dobry dla mojego syna. Wielmi zajmował się Alanom, moim synom, tam już to on Alan ma na imię. Wuczył jego różnych rzeczy. Na przykład jak mają taką chatu letnią pod Białostokiem i tam zawsze baćki wyjeżdżali, zawsze ja tego syna tam tak samo pieranosiła na leto, od wiosny do późnej jesieni. I wtedy było kapanie, rezanie kareni, różnych tam rubanie drzewa tak samo, tak że on siekierku miał pierwszy od dziecka dostał. Mój syn jak był mały kazał do mnie Hanka i każe: Hanka, ty nie hawary do dziecka, nie zwiertaj się do dziecka po polsku, bo on nie rozumieje. Zwiertaj się i hawary do jego tylko po białorusku. На гэтай пляцоўцы штоўторак мы праводзім вечарыны, сустрэчы, прысвечаныя беларускай культуры, літаратуры, гісторыі, падзеям у Беларусі. Тут мы сёння праводзім сустрэчу з нагоды 95-годдзя выбітнага беларускага гісторыка, які дзейнічаў на тэрыторыі Беласточчыны,
Юрія Туронка, чоловіка, який, по сутності, створив певний керунок у білоруській історіографії, який вигадував шерах так само вибітних сучасних уже істориків. І ось на сьогоднішню зустрічу прийшли як люди, які працювали з Юрієм Туронком, отримували ягоні веди, ягону методологію, і так само близькі люди, у тим ліку ягоная жонка. Ja poznała Jurku Turonka, już jak wiadomo, historyka, kiedy sama zaczęła się zajmować historią Białorusi. Był koniec 80., początek 90. lat. Prosto na ten czas u Polszczy amal nikt historią Białorusi nie zajmował się. Nie lcha było nawet niedzie znaleźć niejakie publikacji, ale była Białostocka Janiwa, białoruski tydniowik, byli białoruskie kalendary i tam prahistorię szmat publikował Jury Turonak, no i wiadomo Aleksandra Bergman. Kiedy prosto byli niejakie pytania, to było do kogo prosto zwierząt. Jurka Turonak nie szkodował swojego czasu, na przykład dzielił się materiałami, jakie miał. Dla mnie to był taki wielmi wielki autorytet, kiedy idzie pra historię. Ja na przykład pisała recenzję jego uspominał, jakie mnie wielmi urazili za kordonem Baćkowszczyny. Takiej obiektywności u odnosinach do ludzi, u odnosinach takiej dystancji do usich podziejów, jakie on u swoim życiu przeżył. Uważają, że to był wielmi dobry charakter, pozytywny charakter taki. Prastoje, że on nikomu nie kłaniał się. I on był taki, on był mocny wielmi. I on był niezależny. Jak miała spotkać się teraz z moim baćką, to skazałaby, że to dobrze, że to dbał, że to zajmował się tej białoruskiej mową jednak. I że to uczył mojego syna tak samo.